Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Якщо вам не зручно спати на старому дивані, вночі відчутна кожна ямка, а купити новий диван поки що немає змоги, вам просто необхідно купити матрац для дивану, який згладить всі нерівності і подарує вам ортопедичний здоровий сон. Саме про вибір таких матраців сьогодні і поговоримо з керівницею мережі меблових салонів та центру ортопедичних матраців Ольгою Кручко. Доброго ранку! Доброго ранку, дякую за запрошення. Пані Ольга, чи так важливо, щоб матрац для дивану був ортопедичним? Звичайно, тому що ми спимо, якби більшість свого життя, третину життя ми проводимо у сні, і саме цей сон має бути якісним. Тому матрац, звісно, повинен бути ортопедичний. Одне діло має бути ортопедичний диван, з іншої сторони це має цей додатковий матрац також має бути. А чим, власне, ці матраци для дивану відрізняються від тих, що ми говорили про них попередньо, матраци для ліжка? Ці матраци, вони йдуть трошки нижчі, тому якщо матрас на ліжко йде висотою при середньому 20 см, то цей матрас рахується як додатковий матрас. Його середня висота приблизно від 3 до 7 см. І за допомогою такого матрасику ми можемо вирівняти нерівності, якщо це береться, звичайно, на диван, ми можемо вирівняти нерівності дивану, то що все-таки, який би не був навіть новий диван, він все-таки має такі легенькі перепади, які так з часом само, ми можемо відчувати. Так само, якщо ці дві половинки, то посередині є оця щілина. Так, ми можемо відчувати їх під час сну, і саме, щоб згладити оці нерівності, можна використовувати даний матрас. Також цей матрас можна використовувати і якщо вам не підходить жорсткість матрасу з вашого дивану. Тому що буває таке, коли ви купуєте диван, і він диван сподобався, то що зазвичай диван він має візуально сподобатись і війти саме в вашу кімнату, так, але буває таке, що по жорсткості він не дуже підходить клієнту. Тоді на допомогу знову ж таки приходить матрас, за допомогою різної жорсткості матрасу так само можна регулювати жорсткість і вашого дивану, спального місця. І знову ж таки, ці матраси, якщо ви використовуєте для дивану матрас, звичайно, наші клієнти дуже часто згадують про ці матраси саме тоді, коли вже дивану все. Тобто стоїть альтернатива або купити новий диван, або купити новий матрас. Ну, знову ж таки, якби ми розуміємо, тобто якщо дуже велике просідання дивану, то матрас, звичайно, це таке тимчасове рішення. Ну, він не виручить вашого дивану, тому що він не має чудодійної сили і не заповнить повністю всі нерівності. Але якщо ви подбали про свій диван і купили завчасно матрас, от я рекомендую завжди, коли купуєте диван. Одразу ж, як доповнення. Якщо саме цей диван ви будете використовувати для постійного сну, тоді варто купити для нього матрас. Що це дає? Це значно береже ваш диван, тому що не стирається ні тканина, тобто абсолютно бережеться і тканина, і настили. Потім ви його можете скласти і вже на ранок це буде хороше. І плюс, якби цей матрас, він приймає навантаження, те, що йде на диван. Тобто ваш диван буде просідати менше, тобто з часом. Тому що все-таки навантаження частково йде на диван, матрасний, а більшість навантаження все-таки приймає на себе матрас. Тому, власне, ваш диван просто довше прослужить, краще прослужить. А як розібратися, насамперед, у наповнювачах матрацу? Це дуже важливо. Так. Я підготувала, бачите, наповнювачі різні і хотіла сьогодні більше на них зупинитися саме. Є більш м'які наповнювачі і більш тверді наповнювачі для матрасів. Ну, в принципі, ці наповнювачі, вони стосуються всіх матрасів, але все-таки в додаткових матрасах вони таку більшу роль відіграють, тому що ці матраси, вони йдуть тільки без пружині. Тому, власне, в наповнювачах тут основна, якби, сила. Серед м'яких наповнювачів використовується в нас ортопедична піна. Це йде високотехнологічна HR-піна, яка має в собі ортопедичні властивості. Тобто вона старається максимально набрати форму тіла під час нашого сну. Також використовується латекс натуральний. Це матеріал, який взагалі унікальний по своїх властивостях. Це сік дерева гевеї. Спінений, додатково обчищений. Я навіть не чув такого дерева ніколи. Так. Про таке дерево. Так, роблять пластик, резину з цього соку. Якби. І за допомогою певної технології цей сік вони вспінюють, очищають і
виготовляється такий матеріал, як латекс. Взагалі латекс, він не має терміну такого, якби, служби. Тобто це, можна сказати, такий найбільш вічний, да, найбільш довго тривалий, якби, використання матеріал. Тобто це для тих, хто хоче надійно і на все життя. Також латекс додатково перфорується, ви бачите дірочки, якби це для того, щоб зробити різні зональності, щоб він краще міг набирати форму тіла. І ще один матеріал у нас є, це є меморі. Це з м'яких настилів. Меморі – це ортопедична піна, яка містить в собі бульбашки меморі. Тобто це матеріали, які, це штучний матеріал, який максимально набирає форму тіла. Він дає такий ефект невагомості. Кому він підходить? Це він підходить для клієнтів, які хочуть значно покращити своє спальне місце. Тобто зробити його більш комфортніший, тому що це вже комфорт класу люкс. Друге, він також допомагає для клієнтів, які мають проблеми з судинами. Якщо це варикоз, чи сидяча робота затікає от верхня частина спини і більше от болі відчувається в цій частині, чи гіпертонус судин головного мозку, коли більш защемлені судини саме в шийному відділі. Цей матеріал під час сну, він допомагає максимально розслабити судинам, і судинки вже під час сну відпочивають. Тобто вони не мають зайвого тиску, напруження. Ну, звичайно, це не є лікувальним, якби, взагалі, матеріалом, якби, але значно покращити, якби, стан здоров'я і самопочуття, він значно от, якби, допомагає. Пані Ольго, ось я зрозуміла, що є штучні наповнювачі і є такі природні, так? Ви все-таки віддаєте перевагу яким і, можливо, недоліки штучних? Дивіться, взагалі, якби, першочергово, от, якби, для матраців був придуманий латекс. І всі наступні матеріали, які використовувалися, вони йшли для того, щоб все-таки здешевити латекс. Тому що в силу того, що це натуральний матеріал, він Україною не виготовляється, він постійно тільки завозиться, тому що в нас немає такої речовини. Це є досить дорогий матеріал. І тому, щоб бути більш доступним, а все-таки на диванах хочуть спати не тільки багаті люди, От, якби, все-таки використовуються піни. Вони мають також дуже хороші властивості, якби, і зараз використовуються дуже високотехнологічні піни, які мають хороші зносостійкості і хороші терміни використання, і також хороші властивості. В піни можна регулювати по жорсткості, там залежно, і по наповненню. І, ну, якщо брати, рахувати от все-таки штучний матеріал меморі, ну, це просто казка. Тобто, це тут немає такого, що... спати і так. Все, і спиш до 12-ї, ніякий будильник не збудеться. Навпаки, дуже... ви лягаєте спати і швидше висипаєтеся. Так краще. Вам не потрібно набагато. До 12-ї. Тобі обов'язково потрібно купити, щоб не запізнювався на ефір. Було раз таке в мене. А скажіть, будь ласка, от матрац для диванів з пружинами чи без? Як обирати? Без. Вони тільки без пружини. Через те, що висота невисока, тут нема куди поставити так. Пружинний блок. І плюс в диванах, як правило, вони використовуються пружинні блоки, вже тому є. Подвійний пружинний блок абсолютно не потрібен. А як правильно поводитись з матрацом? Ну, це загальні правила користування матрасу. Звичайно, для матрасу насамперед бажано мати на матрасник, тому що якщо ви особливо купуєте дорогий матеріал і десь, якщо щось проливається на матрас, тобто ми не знаємо, як поведе себе матеріал після дії хімічних певних речовин на нього. Обов'язково на матрасник і повертати. Зима-літо. Ну, там не стільки зима-літо, скільки перекидати, щоб він одночасно зі всіх сторін йшло навантаження на матрас. Голова-ноги, так, і перекидати. Ну, знову ж таки, якщо у вас двосторонньої жорсткості, от як тут, бачите, є, от, власне, коли одна сторона жорсткіша, друга м'якша, то ви тоді вже регулюєте за допомогою жорсткості сторони. Я принагідно хочу нагадати нашим телеглядачам, що якщо ви не бачили розмову з пані Ольгою про матраци саме для ліжка, то ви можете побачити це інтерв'ю на нашому YouTube-каналі, що зветься UA Тернопіль, тож обов'язково заходьте туди. Ну і також, друзі, якщо вас зацікавила тема з нашим гостем, телефонуйте нас в студію, телефони будете бачити на своїх екранах. От зараз вам просто десь секунди на секунду. Пані Ольго, під час вибору топера на що варто орієнтуватися? Тому що про критерії вибору матраців для ліжка ми поговорили, а чи є якісь для, зокрема, вік, вага?
Ну, вік, вага – це однозначно має значення, тому ми завжди обираємо до 25 років має бути максимально жорстка поверхня для сну. Після 25 років вже людина вибирає відносно свого стану здоров'я, відносно свого самопочуття і відносно власних бажань. Ну і знову ж таки відносно стану здоров'я. Якщо є проблеми десь якісь в верхній частині хребта, то, звичайно, рекомендується більш жорсткі обирати матраси, які мають в собі кокос, свою велику частину. І якщо це більш проблема з середньою частиною, з нижньою частиною хребта, то все-таки більш м'якші матраси. Ну і знову ж таки, якщо ми обираємо меморі, якщо є люди, які є лежачі люди, тобто воно значно їм покращує самопочуття, от саме якщо людина багато часу проводить саме в ліжку. Пані Ольга, давайте закцентуємо більше увагу на жорсткості. Людина сама за власним якимось бажанням чи відчуттям повинна обирати тип жорсткості? Чи є якийсь такий універсальний або оптимальний варіант для усіх? Дивіться, є такі, наприклад, оптимальні варіанти, які мають всередині, наприклад, шар кокосу. От якщо брати такого плану, тут він для середньої жорсткості рахується. Тому він і вирівнює так поверхню, ну, звичайно, залежить все від проблеми дивану. Але він вирівнює часткову поверхню, і він такої середньої жорсткості більш комфортна, яка підходить теоретично, можливо, от якби це. Далі є матраси, які мають більше кокосу в своєму складі, вони будуть більш жорсткіші. Так само важливо орієнтуватися на те, чи вам важливо, щоб матрас скручувався, чи не скручувався. Тому що дані моделі, дуже велика кількість їх йде, які йдуть скруткою. Тобто, якщо ви щодня складаєте свій диван, то, звичайно, вам потрібно його, щоб десь його поставити. Так, якби. Це також важливо от, при виборі враховувати. Я от просто хочу підійти до вас і хочу помазати ці наповнювачі, матраци. От тут це... Бо я сьогодні Владові пообіцяла, що буде змога полежати. Я думаю, він великий такий, я зараз ляжу спати. До речі, знали, ми вже ми з Мирославою раніше обговорили ось таку інформацію, що в Європі є вакансія тестувальних матраців. Людина, яка тестує матрас, вам не треба? Ну, ми подумаємо. Дуже, дуже приємно. Це якраз меморі, вона температурою тіла набирає форму тіла. І вона повертається при натисканні в своє положення. Так, пізніше вона, так, піднімається своє положення. Я собі візьму кілька, буду щупати. Я ще хотіла з'ясувати стосовно вибору дитячих матраців. На що в цьому випадку потрібно звертати увагу? Ну, якщо це дитина до 3 років, звичайно, це буде максимально твердий матрас. Це, як правило, йдуть матраси або кокос, або льон, або сизаль. І з додаванням чуть-чуть, якби там де чи ортопедична піна, чи латекс. І важливо в даній ситуації, щоб це були гіпоалергенні матеріали, тому що все-таки питання алергії до високого дуже гостро стоїть сучасних дітей, якби, тому важливо, щоб це були гіпоалергенні матеріали. Далі, від 3 років вибирається матрас приблизно до років 18. Тобто, знову ж це має, я говорила, до 25 років максимально тверді матеріали, тому матрас має бути жорстким. Чим жорсткіший, тим краще. Ага. Мені дуже цікава та інформація, от яка ціна матраців. Але давайте не будемо називати салони, просто скажемо середню ціну. От, якщо всіх ми типів беремо матраців. Просто... Ми вже зрозуміли, що латекс – це найдорожчий варіант. Найдорожчий варіант, так. Залежить, звичайно, ціна залежить від розміру матрасу. Це дуже важливо. Якщо ми беремо середній розмір дивану приблизно 120 на 190, то з ортопедичної піни приблизно буде коштувати в районі 1500 гривень. Від 1,5 залежить від висоти, знову ж таки, наповнювачів. Якщо це йде з меморі, від 3-4 тисяч гривень вартість матрасу, і латекс – це найдорожчий, це десь в районі 5-6 тисяч гривень. Ну що ж, пані Ольго, дякую вам за інтерв'ю, за спілкування. Бажаю вам і нашим телеглядачам здорового сну, так, ортопедичного, якісного. Нагадую, що у нас у гостях була керівниця мережі меблевих салонів та центру ортопедичних матраців Ольга Кручко. Гарного вам дня. Дякую. І приходьте до нас вже з такими великими матрацами. У нас була ідея. Не поміщається просто у дворі. Ми вам дуже дякуємо, що ви нас завітали. Бажаємо там хорошого, вдалого дня. Приходьте до нас. Дякую.